24 лютого 2023 року, рік, як нашу країну повномасштабно вторглася та держава, ті нечистивці, які називали своїми братами нас. Ми як церква в молитві підтримуємо наших воїнів, волонтерів, капеланів, медичних працівників, нашу владу, щоб Бог дав мудрость і захист. І ми зараз стоїмо в тому духовному фронті, щоб випросити у Бога заступництво для нашого народу. І ми бачимо, що Бог за цей час здійснив багато чудес. І я вірю, що Він буде це робити і надалі. І я вірю, що ми будемо святкувати перемогу. Я хочу подякувати як священик, як служитель. Хочу подякувати нашим братам, тим хлопцям, дівчатам, які стоять в Збройних силах, які боронять, продовжують боронити нашу державу. Християнські конфесії міста Кривий Ріг, православні, католики, греко-католики, протестанти в єдності стоять, зберігаючи молитовний захист, духовно-громадський фронт нашого міста. Ми просимо, як священнослужителі, молимося, нехай всемилостивий Господь в цьому 2023 році дасть нашій державі перемогу. Нехай всі воїни, які знаходяться зараз в полоні, будуть повернені до нас. Дорогі друзі, перш за все є велике бажання висловити подяку Богові, що до цього місця Він допоміг нам. Рік уже цієї страшної війни, і ми не зламні. Ми бачимо, що Бог звершить свою роботу і прийде перемога в нашу країну. На великий рахунок, уже 9 років ми ведемо цю боротьбу зі злом, з неправдою, з темрявою. Бог допоможе нам, тому що Він на боці правди, світла і добра. Сьогодні хотів би звернути вашу увагу на книгу Естер, де описано, як злий Гаман намагався знищити цілий ізраїльський народ. Коли викрився той злий план Гамана, то він був повішений на шибениці, яку приготував для того, щоб повісити Мордехая. І Святе Писання нам говорить, що той, хто копає яму для праведника, сам в неї впаде. І ми надіємося і віримо, що Господь все ж таки ту денацифікацію і все те, що нам приготували, здійснить по відношенню до нашого агресора. 9 років війни Росії проти України і вже рік повномасштабного вторгнення. Я пам'ятаю, як рік тому ми стояли на цьому самому місці, Рада церков Кривого Рогу. Я пам'ятаю це відчуття, як начебто тебе вдарили під дих, відчуття невизначеності. З одного боку, ми не знали, чого очікувати від майбутнього, але з другого боку, я пам'ятаю це відчуття рішучості боротися. І це відчуття, воно ґрунтувалося на доброму розумінні, тому що наш Бог є Бог правди, і за неї стоїть боротися усіми засобами, і, по-перше, звісно, молитвою. Дорогі брати і сестри, дорогі криворіжці, хочу вам сказати, що є для вас добра новина, для нас всіх є добра новина в тому, що Господь Бог в Ісусі Христі переміг смерть, всяку смерть, всіляке зло. І немає для нього такої ситуації, з якої би він не міг зробити добро. Знаєте, друзі, цього року особливо слова зі Святого Письма, які ми читаємо в псалмах, вони ожили для нас. І ті слова, які казав Давид, коли він покладав свою надію на Господа проти ворогів, ми ті самі ж слова зараз кажемо від лиця України. Тому я хочу помолитися за усіх військових, за тих, хто зараз стоїть там попереду. І перш за все я хочу молитися, щоб Господь не тільки боронив, це надважливо, але щоб їхні серця були відкриті до Господа, щоб там Господь був поруч з ними, щоб там Він відкривався їм, щоб кожна душа там була під Божою рукою, під Божим захистом. 9 років тому, з початку вторгнення Російської Федерації на територію України, християнські конфесії міста Кривий Ріг, православні, католики, греко-католики, протестанти в єдності стоять, зберігаючи молитовний захист, духовно-громадський фронт нашого міста. І ми маємо цю милість і Божу благодать. Останній рік так само, з початку повномасштабного вторгнення, з 24 лютого, ми зібралися тут на 95-му кварталі і протягом всього року стоїмо в молитві разом з українським військом, разом з народом України, підтримуючи руки один одного.
І ми будемо стояти аж до перемоги України і будемо стояти до перемоги Божого Царства тут на землі. Всі воїни, які знаходяться зараз в шансах, повернуться до нас. Ми радіємо, молимося за них, просимо, нехай Господь вилікує їхні духовні рани, їхні рани тілесні, тих воїнів, які знаходяться в лікарнях. Нехай всемилостивий Господь дарує нам перемогу, тому що це нашим Богом дана держава. Перемоги всім нам. Дякуємо Богові за все. Наша молитва в єдності, вона почута Богом. І ми Боже, бачимо Божу роботу. І вона прийде до завершення, і ми будемо святкувати перемогу, клонятися Богові і радіти спільно. Нехай Бог і далі допомагає нам. Прикладаємо всі зусилля, щоб ця перемога наблизилась. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Далі є дуже цікаві сторінки Святого Письма, на які нам треба особливо звернути увагу. Коли вже викрита була вся змова, тоді цариця каже цареві, щоб відмінив указ, щоб не було здійснено те, що було задумано по знищенню народу єврейського по цілій імперії. А цар каже, що те, що скріплене царською печаттю, не відкличне є. І дуже часто, і зараз є, напевне, те, що Боже провидіння має цей невідкличний час того випробування для нашого народу, де ми маємо стати до зброї і боротися, як каже цар. Ставайте до зброї і боріться. І це не є покарання для нашого народу, це в першу чергу є те, щоб народ, як в той час книги Естер, був піднятий серед тих народів в імперії тогочасній, так і тепер наш народ має через цю боротьбу стати великий і славний для всіх народів, для цілого світу. І я згадую одне місце із Біблії, коли пророк Самуїл, він отримав перемогу над ворогами Божими і Божого народу і встановив камінь і назвав Авенезер, що значить камінь допомоги. Знаєте, це не була ще остаточна перемога Ізраїлю над своїми ворогами, але вони вже бачили перемоги, і цей камінь був надією на остаточну перемогу. Ми знаходимося зараз у такому місці. Цей камінь стоїть, ми бачили допомогу Божу, але нам ще потрібна міцність, нам треба стояти і молитися, і ми впевнені, що Бог, який є Бог правди, виведе як світло нашу правду, і ми будемо святкувати перемогу. Тож, тримаємося, молимося і разом до перемоги. Тому віримо і надіємось на Господа Бога і до Нього звертаємось. Батько, який на небі, я прошу зараз Твого благословіння для кожного воїна. Господь, я прошу, нехай Твоя милість береже. Я прошу, Господь, нехай Твої ангели, вони стоять навкруги них, Господь. Я прошу, найголовніше, Боже, нехай Твоє Слово, воно відкриває їх серця і навертає їх до Тебе. Щоб кожен із них, вони сподівалися, вони покладали свою надію на Тебе. Щоб вони були сильними Твоєю силою. Господь, я прошу, щоб Ти вкріпив їхні серця сподіваннями, надією, Господь. Я прошу, Боже, щоб Ти зробив їх сильними проти ворогів. Щоб Ти дарував, Господь, їм захист і перемогу кожному з них. Ми молимось Тобі, Господь, в ім'я Твого Святого Сина і благословляємо наших захисників. Нехай Твоя добра ласка і Твоя добра воля здійсниться в житті кожного з них. І ми просимо, даруй перемогу Україні, як Ти обіцяв, дай нам побачити Твою славу, Боже. Дай нам увійти в те, що Ти назначив для нашої страни і для того, щоб виконати Твою святу волю. В ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. І ми звертаємось до всіх криворіжців закликом, який сказав колись пророк Ніємія. Він сказав наступне. Пам'ятайте про Господа великого і грізного. Та будьте готові до боротьби за ваших братів, за ваших синів і ваших дочок, за ваших дружин і за ваші домівки. Не бійтеся їх. І ось ми звертаємось і говоримо, не бійтеся, пам'ятайте про Господа і стоїмо в боротьбі за наші доми, за наші сім'ї до перемоги.